Об'єднавчі процеси у Ківерцівському районі пробуксовують. Зокрема, села-сусіди не хочуть приєднуватись до районного центру, хоча у Ківерцях роботу розпочали ще від прийняття відповідного закону про утворення територіальних громад. Ківерцівський міський голова Володимир Жгутов розповів нам, у чому вбачає проблему. Я вважаю, що в принципі дії держави в тому плані повинні були бути значно, скажімо так, жорсткішими. Тому що принцип добровільності люди розуміють по-своєму, і тут все-таки я вважаю, що основну скрипку, як кажуть, скажімо так, повинні були все-таки грати фінансисти і державні мужі. Тому що десь воно сприймається, десь не сприймається. А воно не повинно йти на рівні сприйняття, чи подобається, чи не подобається. Повинно бути значно глибші речі і повинен бути такий серйозний, скрупульозний державний аналіз. Процес децентралізації у стосунках між різними органами влади, як правило, наштовхується на питання фінансів. Суперечки ведуться навколо того, з якого бюджету буде фінансуватися той чи інший місцевий об'єкт. Чи то будівництво дитсадка, чи ремонт школи, чи реконструкція автомагістралі. Формулу співфінансування вважає оптимальною заступник голови депутатської комісії Волинської обласної ради Володимир Бондар. Я завжди був прихильником, і ще коли працював в органах виконавчої влади от в області, вважав, що місцеві бюджети повинні йти на співфінансування з різними державними програмами. Чому? Тому що місцеві бюджети тоді показують свою зацікавленість в тих чи інших проєктах. Держава може сьогодні фінансувати абсолютно непотрібні для громади проєкти. І, на жаль, ну якби лобізм окремих впливових людей іноді приводить до цього, що ми витрачаємо кошти на те, що громаді в даний час не потрібно або не зовсім актуально. А громада сьогодні бачить актуальним вирішення отаких питань. До слова, у цьому році змінились підходи до фінансування місцевих об'єктів з Державного фонду регіонального розвитку. Якщо раніше місцевим радам було достатньо відшукати 10-20% від кошторисної вартості робіт, то сьогодні це співвідношення становить 50-50. Хоча фінансово самодостатні громади, до прикладу, як місто Ківерці, такий підхід не лякає. Громада буде, хоче щось мати, громада так само повинна вкладати. Можливо, це і правильно, що 50 на 50, а не менше відсоток, скажу чого. Того, що, ну, я розумію, що відсутність будь-чого, його треба збудувати, там, школу, садочок і так далі. Але потім громада, майбутня громада, повинна усвідомити, що це будуть її питання, як вона буде утримувати ту чи іншу річ. Зауважимо, що простим волинянам немає потреби заглиблюватись у тонкощі бюджетних перипетій. Люди хочуть їздити якісними дорогами, водити діток у комфортні школи, користуватися доступною медициною. Завдання ж посадовців та депутатів – ефективно розподіляти кошти, пам'ятаючи, що і державний бюджет, і місцеві наповнюються платниками податків. Марія Вавренюк, Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.